Якого не встановлена, але ми також будемо в молитві за нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, святи зглянься зцілене мочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, знаю. Шановні громадяни, верті, була сильна. Висоту крильев в тот миг набирали. Ігор, ти рядом, скоро весна. Настав цей час, вириває з соков. Ми перемогли Януковича, переможемо Путіного! Слава Україні! Слава! І більш активно закликати одне одного. І всі міжнародні правозахисні